Метою ініціативи є наближення перемоги України та звільнення окупованого Криму. Цілі Кримського фронту – масштабувати підтримку на міжнародному та національному рівнях. Здавалося б, куди ще й далі, але ви бачите, і кожного разу закордонні візити президента України, інших посадових осіб України або візити до України світових політиків, вони весь час говорять про необхідність подальшої консолідації, подальшої мобілізації. З початком повномасштабної агресії ми всі зіткнулися з тим, що потрібно допомагати як нашим мешканцям окупованих територій, деокупованих територій, так і нашим Збройним силам України. І ми в рамках різноманітних фундацій робили усі ці проєкти, як в рамках Координаційного центру Меджлісу по гуманітарним вопросам, так і в рамках різноманітних благодійних фондів. Але потім ми почали стикатися з тим, що дуже багато в українському суспільстві, після того, як почалися розмови про надання національної автономії для кримських татар, почався розголос, що а де кримські татари, а як вони допомагають, а чому вони не допомагають і таке інше. Ми знаємо багато прикладів наших волонтерів, співаків, наприклад, Джамали, та різноманітних Збройних сил України, таких як батальйон Крим при ГУР, як батальйон Нуман-Челебіджіхана, і про окремих солдат, які воюють серед Збройних сил України, але про них дуже мало чутно. І отже, ми вирішили зробити таку саму Кримський фронт, який би об'єднував усі наші ініціативи, щоб ми самі бачили, як нас багато, і щоб усі навколо нас також бачили, що нас багато, ті, хто з Криму, кримських татар, українців, армян, інших національностей, які боронять нашу землю, які мріють повернутися до Криму, до саме українського Криму, вільного Криму. І отже, для нас стало дуже важливим зробити таку платформу, про яку би ми всі чули і яка би нас об'єднувала.